Сьогодні у випуску. Без води лишилась частина Кропивницького, без електроенергії – частина обласного центру та низка міст області. Під час відсутності електрики на перехрестях Кропивницького працюють регулювальники. Протягом 8 років щодня у перервах між уроками у Кропивницькій школі вчителі шиють термобілизну, шапки і балаклави. З минулої п'ятниці до сьогодні не відновили водопостачання на вулиці Полтавська в Кропивницькому. Валентина Соловей мешкає у квартирі на 7-му поверсі. Каже, води немає з 2 грудня. У відрі є запаси 7 літрів. Там у нас є джерельна вода, ми туди ходимо, виставимо очередь і там набираємо води. Бо у нас тут ще ні разу не бачив, що привозили воду. Ну, у нас була об'ява, що не буде води у п'ятницю. Ми якби трошки запаса поробили, але вже все ж. Тільки чай будемо пити, бо що ще? Для туалету води немає. Жителька вулиці Полтавська Надія Аненко мешкає на 2-му поверсі. Каже, вода з'явилась напередодні. Часом 8 вечора. Ну, чуть-чуть у ванной, чуть більша струєчка. А тут, де ми на кухні, то там чуть менше. Дуже помаленьку біжить. 2-й поверх, у нас він 4-етажний, але на 3-й не піднімалася вода. О 14-й у Кропивницькому були знеструмлені всі насосні станції. Жителів попросили зробити запаси води. Знеструмлені всі насосні станції, всі без винятку. Буде повідомлення на офіційному сайті КВП «Дніпро-Кіровоград», адреси розвезення води. Я не можу зараз дати відповідь про те, буде зупинено водогін чи не буде зупинено водогін. Ми ж бачимо, що відбувається. Є ворожі обстріли по всій Україні. Тому готуємося до гіршого. З 2-ї години дня через аварію енергетичної системи без електропостачання залишилась більша частина Кропивницького. Селище Нове, Новоукраїнка, Добровеличківка, Новгородка, Долинська, Компаніївка, частина Бобринця. Яка це кількість, уточнює, сказала речниця «Кіровоградобленерго» Олена Данильченко. Через що саме сталася аварія, не назвала. У зв'язку з системною аварією без світла залишилась більша частина Кіровоградської області. А зараз наші фахівці працюють і поступово повертають світло до міста. На вулиці Полтавська воду жителям привезли працівники водоканалу. Цю автоцистерну кореспондентка Суспільного бачила о 5:30 вечора. За її підрахунками, у черзі було півсотні людей. Всім води не вистачило. Це вже привезли оцю одну бочку води за 4 дня. Ну, я хвилин 20 стояла, підійшла. Частина зараз насосних підключена, сама ж Полтавська ще не підключена до енергопостачання. Тобто завтра буде вирішуватись питання, якщо вона не буде підключена, обов'язково підвезе мешканцям воду знову автоцистерною. Чому на вулиці Полтавська 4 доби немає води, пояснила так. Не було води, тому що під час аварії були спустошені всі мережі і проводилось заповнення мереж. Не було 2 дні води, люди почали набирати якусь необхідну кількість запас води. За прогнозами директорки водоканалу, відновити водопостачання на Полтавській планують завтра. Олена Жакалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Відсутнє водопостачання і електропостачання. А тому, відповідно, всі котельні за рідким виключенням стоять. Все, і ТЕЦ навіть аварійно зупинилося. Південно-західно і ТЕЦ не працюють. Єдиним десь якось живиться лінія, ще де обласна дитяча лікарня. Там ще є можливість працювати котельні. І котельня на мікрорайоні Шкільний ще має електричну енергію, але невідомо, скільки ще ми протримаємося на тій воді, яка в нас є в резерві. Чи ж невідомо, скільки буде тривати це відключення. 95% міста без тепла. У мене 13,5-13,700 абонентів. У Кропивницькому поліцейські регулюють рух на перехрестях, де під час відключення електроенергії не працюють світлофори. Електрику на Кіровоградщині вимикають щодня. Це наслідки обстрілів росіянами енергосистеми України. Перейти дорогу на перехресті намагається чоловік з велосипедом. Назвати своє прізвище відмовився. На цих перекрестках складних, оживлених, то, звісно, без регулювальника ніяк не можна. А ви знаєте рухи регулювальника? Знаю. І що, можна вам зараз? Нельзя, тому що на грудь. На грудь, на спину нельзя їхати. На плечі можна їхати. Отак, так, стоїть, так можна їхати. З моєї практики хотів сказати вам одне, що в процентів
30 водіїв не знають жестів регулювання. Більшість з них, в принципі, нормально орієнтуються на дорозі і дотримуються правил дорожнього руху. Це в нас є сигнал «Увага!». Це забороняється всім водіям рухатись по дорозі. Коли поліцейський повертається, наприклад, направо і показує так, це є напрямок направо, на розворот і прямо. З цієї сторони водій може повернути тільки направо. Якщо, ну, як по-народному, якщо палка дивиться в лоб, то роби правий поворот. На локоть вам не можна. Є такий сигнал регулювальника, тобто жест. Він не дозволяє водіям рухатись на груди і на спину. Дозволяє тільки прямо. Коли на перехресті не працює світлофор, зростає ризик аварії, вважає водій Володимир Брощак. Водійський стаж має більше 10 років. Краще регулювальник, ніж без нього. На головній також легше, і на другорядній легше з регулювальником, тому що, ну, по-перше, пішоходи, якби вони знають, як правильно переходити, а по-друге, що з регулювальником все-таки краще. Без регулювальника в нас виходить, як десь, не знаю, в Єгипті, в Каїрі. Ти бачили, скільки там аварій? Там кожна друга машина побита. Нині у Кропивницькому рух на перехрестях регулюють 11 патрулів поліцейських. Регулювальник заступає на перехрестя у разі потреби. Зазвичай це години пік, особливо це стосується, це відбувається в обідню годину пік та вечірні години пік. У такі часи регулювальник починає працювати. У цілодобовому регулюванні руху немає потреби, адже на кожному перехресті встановлені відповідні дорожні знаки, наявна дорожня розмітка, які визначають пріоритетність перетину того чи іншого перехрестя. За порушення вимог регулювальника водія можуть оштрафувати на 510 гривень, пішохода – на 255. Де саме працює регулювальник, поліцейські визначають самі, враховуючи інтенсивність руху. Антоніна Крейтер, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Україні служитиме ця машина, виготовлена 36 років тому в Росії. Після капітального ремонту з російського лишилася тільки назва виробника – УАЗ. 6 машин для потреб фронту відновили енергетики з Кропивницького району. Подібну до цієї назвали «Кобзар». Ось вона на світлині, служить на фронті. Задню частину 469-го УАЗика ми зрізали, натомість ми прилаштували кузов, зробили дуги. Тент зараз виготовлюється, вона ще буде тентована. От. Далі повністю відновили обивку, поставили сюди незаводську, скажімо, гуму. От. Ця гума має більший профіль, вищий профіль і кращий протектор. Ну, в цілому капітально відремонтували двигун, капітально відремонтували корпуші хрестей, мости. Ремонтують таку машину енергетики понад місяць. Машина старенька, ну, жить буде. Варили, різали, красили. За 8 місяців енергетики Кіровоградської області віддали на фронт 20 відремонтованих машин, які належали підприємству. 5 купили. І передали його хлопцям, які виконували бойові задачі на сході. Ще 2 автомобіля, які належали компанії, їх було капітально відремонтовано і також передано на хлопцям на південь. І передати цей автомобіль хлопцям на передову. Куди, поки що не скажу. Цього тижня ремонт машини завершать. Ірина Полулях, Анатолій Басист. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. У Кропивницькому житло для переселенців з інвалідністю облаштовують у будівлі, де мала бути автостанція. На момент завершення будівництва потреба в ній відпала. Будівля належить обласній організації інвалідів. Під час війни її вирішили використати з користю, розповідає представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю Сергій Подорожній. Ми створили 2 кімнати, ми зробили, далі естафету перехватує у нас Червоний Хрест. На ремонт тільки цих 2 кімнат витратили більше 300 тисяч. Це гроші були з... Це обласної організації інвалідів. Усього тут 9 кімнат. У цій площі 52 квадратних метри живе родина з Маріуполя. Вони перші мешканці цього будинку. Родина в нас 4 людини, я, 2 дітей неповнолітніх і мій дядько з інвалідністю. В нас виїзд був тільки через треті країни, тому що виїзду на територію України, на жаль, ми не могли виїхати. Дуже тяжко виїжджали.
багато часу просиділа в підвалі, без умов, якби, без всього, без ліків, без води, без нічого. У нас снаряд в квартирі розірвався, дядю ранило, в нього одірвало на нозі пальці, він не так інвалід, а ще і ось це додалося. В кімнаті є ліжка, електроопалення, гаряча вода, душова кабіна, туалет. Тут родина живе 3 дні. До цього були в селі. Переїхати вирішили, бо там не було опалення. Він сам не виїде, бо в нього ДЦП і в нього стаються важкі приступи епілепсії. Тому я 24/7 за ним наглядаю. Поручні – це так, в нас вдома вони були, ми робили для нього. Душова кабінка пристосована для інваліда, вона низько зроблена спеціально для людей з інвалідністю. Пандус в нас, ми тут зроблено, ми нормально виїжджаємо. Що потрібно? Ну, приготування їжі, тепло і побутові такі, як стірка, якби сушка, це якби саме основне. Жити тут родині дозволили з собакою. Айма хаска. Підемо гуляти зараз. Цю кімнату облаштовують для родини з Бахмуту. На час війни безкоштовно жити тут можуть сім'ї, в яких є член родини з інвалідністю. Тут треба, добудовуємо перегородку, туди ставимо душову кабіну, унітаз і умивальник. У планах зробити тут кухню та пральню. Це містечко ми будемо облаштовувати всім тим необхідним, чому вони запросять. На жаль, зараз у нас відключення тепла, електроенергії, це проблема тут створюється. Найбільша проблема, яка тут є. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з данськими і швейцарськими червоними хрестами. Виділяються кошти. Зараз це питання наразі буде вирішуватися. Доставки генераторів і тому подібне, щоб для того, щоб можна було обогрівати. Інші 7 кімнат планують облаштувати під житлові за місяць. Олена Жукалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Маскувальні халати і термобілизну шиють військовим вчителі Кропивницької школи та працівники гуртків. Робити це почали 8 років тому, коли Росія напала на Україну і полишити не змогли, каже вчителька Ганна Прибученко. Так говорить, наближають перемогу, як можуть. В цей час нашим воїнам потрібно бути замаскованим, невидимим для ворога. Тому і ми вирішили знову згадати, як ми це робили ще в 2014 році, і почали виготовляти першу партію маскувальних халатів. Це комплект штани і куртка. І приблизно за 2 тижні ми зробили саме 30 халатів. Маскувальні халати шиють з нейлону. Ця тканина вибрана, тому що вона низька її собівартість цієї тканини, і вона дуже легка. Тобто, якщо вона намокає, вона дуже швидко сохне. І коли бійці одягають її зверху на свій одяг, то вона не має зайвої ваги. Вчителі працюють у перервах між уроками і після роботи. Тканину купують на благодійні внески. Між уроками працюємо за швейними машинами. Шиємо термобілизну. Це кофтини, штани, шапки, балаклави. Це ми почали робити з вересня місяця. І от по сьогоднішній день десь близько 5000 одиниць це і костюми, і шапки, і балаклави. До благодійності вчителі долучають учнів. Після уроків, в вільний час, вони приходять до нас в заклад і шиють екосумки. Потім вони їх розмальовують акриловими фарбами. Все це вони роблять для того, щоб ми мали можливість зробити аукціон, на якому будемо продавати ці сумочки і хочемо отримати кошти, використовувати для того, щоб купувати тканину. Скільки всього пошили за 8 років, не рахували. За 3 останні місяці 5 тисяч маскувальних халатів, комплектів термобілизни, шапок і балаклав. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Давай, Ярик, давай. 21-річний кропивничанин Ярослав Ткач став чемпіоном України зі скелелазіння. Чемпіонат з 1 грудня триває у Києві. У ньому беруть участь 20 спортсменів з 5 областей. У кваліфікації змагань на швидкість Ярослав Ткач показав 4-й результат. У фіналі переміг. 2-е місце у Дмитра Ілюхіна з Нікополя Дніпропетровської області. 3-й – в Артема Глушка з Дніпра. Крім золотої медалі, кропивничанину вручили посвідчення заслуженого майстра спорту України. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.